Чернянська начинка – це не просто день села, це вже набагато більше свято, це фестиваль не лише районного рівня, а я впевнений, що на рівні Закарпатської області. Радий бачити всіх задоволених, усміхнених, щасливих. Хочу побажати вам усім сьогодні файно провести час, корисно, адже начинка вона є корисною, а особливо для чоловіків. Я бажаю, щоб у вас хватало сили, в першу чергу здоров'я, сили, і нехай щастить вам у всіх напрямках. Будь ласка, листоноші, два велосипеда можете забрати від мене з машини. Гарно, я нехай щастить. Сказати ще такі слова, що в нашій області Закарпатській, майже в кожному районі, не то що в районі, а в кожному селі або в декількох селах є свої традиції. Так що десь варять Богдач, десь фестиваль вина, десь фестиваль бринзи, а тут якраз фестиваль начинки. Наших односельчан, які своїм прикладом, своєю працею показали, що ми є одна родина, ми є одне ціле, і ми зможемо багато чого зробити. Бурхливі оплески нашим односельчанам! Чернянський – наш секрет. Кожному селі тут по-своєму. Наприклад, ми хижа черноселиця, і кожне село готує начинку по-своєму. Є свої особистості, свої там секрети приготування. Там начинка, маченка, но де я. Квітко, десь, скажімо, чи всі у селі готують начинку, чи може лише окремі господині? Ні, майже всі. В жодної майже не входиться чи то хрестина, чи то свадьба, чи то якась гостина без чернянської начинки. То є традиційна наша їжа.